Ну, ви знаєте, як правило, вірити сепаратистам, власне, Путіну немає змісту. Тому на сьогоднішній день під приводом, скажімо так, відведення вони здійснюють перегрупування своїх сил. Це стосується і південному напрямку. Ви бачите, що Україна ці домовленості дотримується і відвід нашої важкої техніки розпочався. Але говорити про те, що сьогодні такі самі дії відбуваються з боку російських окупантів, не можна.